Закарпаття і центральну Україну уже притрусило снігом. Перші зимові опади прийшли у гірські райони Прикарпаття та Львівщини. В Івано-Франківську поки що нічні заморозки. Про прихід зими нагадують і новорічні декорації, якими уже прикрашають місто. Жителі поступово змінюють гардероб з осіннього на зимовий. Погода дуже гарна. Дуже гарно, сонячно. Що можливо, якби випав якийсь сніг, щось таке? Може би було краще. Обов'язково. Зима то є зима. Втім, справжня зима на Прикарпаття завітає не скоро, кажуть синоптики, і навіть морозні ночі невдовзі повернуться до плюсової температури. Циклон з центром над Північним морем може принести незначні опади лише у вигляді дощу. На завтра ми ще очікуємо хмарну з пояснями погоду без істотних опадів, а вже з 27 листопада і по 30 листопада ми очікуємо незначний дощ і в горах з мокрим снігом. Але оскільки у нас плюсові температури, вночі буде 0,5 тепла в день. Також плюсові температури, то, в принципі, снігу ще не очікується. Хоча на 30 листопада, можливо, буде вже дощ з мокрим снігом і по області, але не тільки в високогір'ї. Помірного снігопаду можна очікувати не раніше грудня. Між тим, синоптики прогнозують, прийдешня зима буде мінливою. Температура повітря часто коливатиметься, піднімаючись до аномально високих плюсів та згодом суттєво опускатиметься. Чи потішить погода сніжною казкою на новорічні свята, говорити поки що рано. Тому синоптики радять прикарпатцям не бути метеозалежними в плані святкового настрою, створювати його самостійно. Ірина Калинчук, Світозар Савчук. Новини на Вежі.